Чим цікаве невеличке містечко Ємільчине, особливо під час подій сьогодення. Тут знаходяться оборонні споруди, що були збудовані понад 90 років тому. Сьогодні ж вони знову набувають актуальності. Про що ж може розповісти старий бетон та яким досвідом поділитися? Сьогодні ми в Ємільчиному. Тут дуже гарний приклад збереження старої спадщини в вигляді фортифікацій. Тут ми можемо побачити унікальний приклад збереження цієї фортифікації силами місцевої громади і керівника Народного краєзнавчого музею Ємільчиного Володимира Дворецького, який нас зустріне і покаже споруду, як вони її зберігли. І, в принципі, нам вона цікава тим, що саме на цьому об'єкті ми можемо побачити цілісний образ тих фортець ХХ століття, якими люди прагнули захистити себе. Можливості країни не співставні, і як воно розвивалося і будувалося тоді, і те, що буде будуватися зараз, воно покаже життя. Але треба це питання ретельно дослідити. Власне, на прикладі цього музею ми можемо побачити актуальність для нас сьогодні, чи варто витрачати, як кажуть, час і кошти на будівництво таких споруд для захисту нашої країни і свободи. Доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Ми знову до вас подивитись ваш унікальний музей, подивитись нову, як кажуть, погляд на стару історію. Так що... Дуже приємно вас зустріти біля цієї унікальної споруди, біля нашого музею, який був створений у 2010 році. Цей музей викликає особливу зацікавленість у пошуковців, у дослідників. У нас побувало дуже багато відвідувачів з різних куточків України. Тут побували делегації навіть з Польщі, з Німеччини, з Франції, навіть з Фінляндії, що дуже цікаво. І вони тут проводили паралелі, які у них розбудовані такі оборонні споруди. І ось тут у нашій місцевості. І робота на цьому не зупиняється. Ми постійно у пошуках, постійно у дослідницьких роботах з тим, аби більше збагатити експонатами цей унікальний музей і більше зацікавити людей, відвідувачів, тому що цей об'єкт він має такий потужний туристичний потенціал. Знаєте, саме головне, що ви зберігли таку споруду, знаєте, не дали її захаращити, як це зазвичай відбувається, і вона має велике значення, щоб подивитись приклад минулого, як кажуть, чи можемо використовувати його сьогодні, чи воно є актуальне досить. Ви пам'ятаєте, що все почалося? Того, що відомий дослідник Олександр Григорович Кузяк, він перший приїхав сюди з Олегом Проданом вже покійним, і вони почали досліджувати цей укріпрайон, знайшовши стару карту, яку нам прислали в свій час наші, як то кажуть, іноземні колеги. І він фактично був першим дослідником, який дослідив ці місця, який їх описав і дав їм загальну характеристику. І виявив такий факт, що Ємільчинський вузол оборони, він має повністю закінчену оборону по колу. І цей повний опис, він опублікував цю статтю. І ця стаття вже отримала розголос в інтернеті, і ви її знайшли, і це вас мотивувало почати
вичищати цей музей, який був засмічений, і в якому стані він його побачив ще 20 років тому. І за ці 20 років, до чого воно прийшло, ви можете побачити зараз самі. Але питання дослідження, для чого ми сюди приїхали і хочемо зібрати цю інформацію, пошукати і знайти ці сліди використання цих споруд, оце є мета нашої експедиції, для чого ми тут, власне, і у вас знаходимося в Ємільчині. А зараз для того, щоб більше довідатись про історію, про події, які відбувалися в нашій місцевості саме під час оборонних боїв, довідатись більше про фортифікаційну споруду, на базі якої облаштований наш музей, запрошую вас переглянути наші експозиції. От завдяки небайдужим людям до історії нашого краю, і також за допомогою співробітників музею «Скеля», Коростенського музею «Скеля», нам вдалося наповнити цей музей унікальними експонатами періоду Другої світової війни. Ви можете тут побачити цікаві предмети, які висвітлюють хід подій на території нашого краю влітку 1941 року в липні місяці. Nur noch bis Weihnachten, haben sie gesagt. Hast du noch eine Zigarette? Ну, я так бачу, що в Коростенському УРі і, зокрема, в Ємільчиному акцент саме на артилерійських спорудах, тому що їх тут аж 6 штук. Це було додаткове посилення, яке створили з часом. І тут з'явилася така унікальна збірка різних типів цих артилерійських споруд. І ваш ДОТ-музей, він фактично одним з них, який зберігся майже в повноцінному складі. І оце є певною мірою унікальність такого об'єкту, ще й одноповерхового. Це дуже рідкісний екземпляр, я вам скажу, він тут знаходиться. Нам вдалося знайти за допомогою вас, знайти цікаві документи, зокрема про технічні характеристики ось цього об'єкту. І нам вдалося відтворити дещо за допомогою ось цих документів і завдячуючи саме ось вашому клубу пошуковців і дослідників. Ну, тепер залишилось тільки ще останній момент такий, що про саме бойові дії, тобто використання цих споруд, тобто люди, які тут воювали. Це цікавий момент протистояння, боротьби людини, звичайної людини фактично, тому що вони ж були з сил мобілізовані проти досвідчених вояків Вермахту. Цей момент дуже гарно було б висвітлити, і те, що у вас зроблено, ще додати до цього, щоб це було цікаво і людям, і ця сторінка історії була б гарно досліджена і висвітлена.
Оце ми тут бачимо споруду АПК першого етапу будування 38-го року. Ну, подібна споруда, як і ДОТ 025, це на 28, вони побудовані на першому етапі 38-го року і характерні отвори амбразур під старі гармати. В історичних документах пофарбована стіна, я бачу, тут встановлені амбразурні щити. Зараз вони тут відсутні і видно, що все, що можна тут було зрізати, вже зрізали, нема підйомних блоків, вони відсутні. Ну, але факт, щоб ДОТ був озброєний. Був озброєний і є фотографія, де він встановлена гармата. Я думаю, ці влучання тут не даремно. Оця частина маскувальних систем, те, що вони маскували або сіном яким, те, що під руку попало, да, і оця фарба, і ось контраст поміж фарбою і вибитою частиною світло-сірого бетона, оцих на архівних фото, воно чітко показує, що споруда приймала участь у боях, і оці влучання. Такі споруди, вони зазвичай, аж і в цілому стані, не сильно пошкоджені, їх дуже мало збереглось. Вони дуже рідко вживали. Саме в Ємільчинському вузлі оборони ми можемо їх спостерігати і дослідити їх внутрішнє обладнання, зовнішнє обладнання, їх відмінності від споруд інших типів і інших років побудови. Пошук форми. Да, пошук форми – це етапи розвитку, це розвиток цієї фортифікації, півкапонірів артилерійських і систему огня, яку ув'язували з кулеметним вогнем. Тому що в 1932 році закінчилось будівництво вузла оборони, а в 1938 почалося нове посилення. Завалив. Гарнізони в таких одноповерхових спорудах ранніх типів жили десь в землянках або в хатах оточуючих. А ось в цих 38-му році, як їх почали будувати, у них вже була своя сховище, так звана фортечна казарма. Вони могли вешкати під час обстрілів всередині, нікуди їх покидаючи. Збільшували їх можливість до спротиву і життєдіяльність полегшували. Вони мали свої запаси води. Тут по 300 снарядів на кожну гармату накопичувалось. Єдиний недолік таких споруд, що вони були залежні від оточуючих. В них не було кулеметів, в них не було бронековпаків, вони мали тільки гармати. І вони повинні були оборонятися за допомогою польового заповнення. Мінімум було людей, на всіх ділянках фронту їх розставити не могли. Бачиш, і вони довго протриматись, відповідно, не мали можливості. Німці швидко їх обходили по цих вулицях селища, проникали поміж секторами вогню, які не були розчищені, поля обстрілу були захаращені. Тобто система ця не спрацювала. Але головне, що тут не спрацювало, це непідготовленість людей особового складу цих пульбатів. Оці всі бойові пошкодження – це як шрами минулої війни, від якої вже пройшло більше 80 років. А ці шрами залишились. Ми можемо уявити драматизм цієї ситуації, коли гарнізон точки всередині закритий повністю від спостереження, від допомоги, тримав тут оборону. Що відчували ці люди, які ще вчора були звичайними селянами, звичайними людьми, ніякої війни, як в своєму свідомості не відчували і не розуміли. Вони повинні були воювати тут, зараз і проти дуже мотивованого, сильного противника. Тут відчувається це повною мірою. Тобто там, де творилася ця історія, де творилася битва за перемогу в тій війні. І воно актуально для наших часів і на зараз. Тому що боротьба за нашу країну, за нашу свободу, вона відбувалася і тоді, і вона відбувається зараз. Achtung, feindliches Flugzeug! Schnell, in Deckung! Ну от ми
І всередині артилерійського півкапоніру потужні 1,5-метрові перекриття та 1,5-метрові стіни створюють уяву захищеності. Споруда свого часу вона була покинута і ніким не потрібна. І стояла на стадії консервації. А вже з початком війни 22-го року тут відбулися неймовірні зміни. З такими захисними можливостями це просто неймовірно. Споруда, яка існувала 90 років і не була використана, абсолютно не було до неї ніякої цікавості ні в місцевої влади, ні в громади, ні у звичайних людей, ні в якоїсь історичної локації тут не було. Все було захаращено. Вона виявилася потрібна. Потрібна вона, перш за все, людям, щоб зберегти своє життя. І те, що ми тут бачимо, це в нас просто вражає, і це неодноразовий випадок. Тобто вони зробили тут лавки, столи, завезли сюди диван, і тут можна було знаходитися, я так розумію, одночасно десь до 20, мінімум людей. А то, може, навіть і більше, якщо це були б діти. Це найбільш захищене приміщення, яке мало свою пічку. Пічка професійно зроблена з заслонками, шабером, і ось там топка, і є запас зроблено дров, тобто ще якийсь комфорт подбали. Що зовсім дивно, що люди робили це не на 5 хвилин, а з моменту використання на довгий проміжок часу. Який ти можна загальний висновок зробити? Що не буває тих споруд, які вже втратили актуальність у наш день. Тобто навіть те, що побудовано 90 років тому і було занедбано, закинуто і забуто, можна сказати, при певному кількості зусиль, розуму та праці можливо перетворити на корисне. Хай воно навіть і не використано як бойова споруда, але як сховище, бомбосховище для тимчасового перебування людей, воно тут може бути. Але, Володимир Віталійович, я вам хочу сказати одне. Те, що ви зробили, це спонукало людей до інших досліджень. Скажімо, цей об'єкт бетонний, який ви зберігли, він не просто бетон. Знаєте, і такий. Це місце, як кажуть, капсула часу, який нагадують людям про наше минуле. Так, тут дихає історія. Да, про ті помилки, про ті, як вже ми бачимо, навіть такі унікальні споруди, які робили люди, і яка мета для цього була. Тобто історія пишеться взагалі для того, щоб не повторювати помилок в минулому. І людина, я впевнений, що вона, як люба людина, яка сюди заходить, вона відчуває оце от, по-перше, в яких умовах це все робилось. Навіть ті люди, які мали тут служити в таких бетонних казематах, відчути цю атмосферу. І тоді воно зовсім інше відчувається, той дух історії, той дух епохи, в якої вони жили. Розумієте, це важливо, тому що людина потім починає розуміти зовсім і переосмислювати якісь процеси, які відбуваються сьогодні. Це от важливо. Історія ходить по колу. Причасність людини до того, що було тоді, і того, що буде, і відбувається зараз, і буде через деякий час, ми життя не закінчиться. І ті помилки, як сказав вже колега, нерозуміння принципів сучасної війни, тому що історики і військові, і фактично, вони готуються до минулої війни. Це ж головний принцип, який не змінюється ніколи. Розуміти, проаналізувати минуле, щоб менше робити помилок в майбутньому. І те, що ви збираєте, це і є важлива складова цього процесу. Feuer bereit! Lade nach! Bereit! Feuer! Lasst sie Blei fressen, Männer! Vorwärts! Nachladen! Los, los, los! Dort drüben! Draufhalten! Ist das alles?
німецька штурмова група. Це була дуже ефективна на свій час структура, яка входила в підрозділи, які проривали радянські укріпрайони. Вони діяли дуже потужно, отримали досвід Першої світової війни, які переосмислили і застосували його на радянських укріпленнях. Бункери не готові були витримувати спротив таких підготовлених військ, яким загалом був вермахт. Вистачало навіть підготовленої піхоти. Бункери невеликої, як то кажуть, розміру не мали фланкуючих амбразур, фронтального вогню. Недостатність не те, що польової фортифікації, банального елементарного маскування, яке повинно було сховати ті споруди від спостереження німецьких військ, від артилерійських спостерігачів, які повинні були продовжити можливість їх чинити спротив. Як на прикладі цього бункеру ми бачимо маскування, яке зроблено імпровізаційним чином. Ми ж можемо зрозуміти, чому так сталося, тому що відходячи з такою швидкістю від кордону, вони просто не мали часу привести ці об'єкти до того стану, які вони були прописані в тодічасних нормативах і документах, тому що все створювалось примітивно, дуже, бачиш, як кажуть, просто використовуючи природні всі засоби, які були поруч. І насправді така маскировка могла зіграти тільки дуже таку невелику роль, тому що штурмові групи легко їх розпізнавали на фоні місцевості цієї. Тому я б сказав, доволі примітивне і малоефективне, тим паче проти такого противника. І як ми бачимо на прикладах історичних, і по фотографіях, і по тих документах, де ми читали, моральна складова підрозділів, вона бажати кращого. Мобілізовані з місцевих сіл, вони не дуже хотіли воювати. А молодший командний склад не міг нічого їм дати, крім фактично наказів стояти на смерть. І як показує досвід історії, головне тут був не сам бетон, і товщини стін, там кількість кулеметів. Головне це було якості людей, які повинні були бути вмотивовані, навчені. От те, чого не було, і тому отримали такий результат. Що більшість частина споруд було або кинута без бою, або знищена діяльністю подібних німецьких штурмових підрозділів. І головне в цій історії – це те, що не бетон вирішував. Вирішував люди, підготовлений особовий склад, мотивований, який мав чинити спротив до кінця. Щоб зрозуміти всю цю історію, треба подивитись на початок. Це час, коли рішення про укріпрайон було прийнято і коли він почав будуватись. А саме ми говоримо про квітень 1931 року, коли на цю землю прийшла, це, як кажуть, ідея збудувати ці споруди. І, відверто скажучи, якщо уважно подивитися, що було далі, то ми бачимо, що історія призвела до серйозних і потужних змін, як у соціальному, так і географічному і демографічному стані цих територій. Деякі села зникали, деякі села збільшувались за рахунок того, що туди приїжджали військові. Але насправді, якщо уважно вже подивитись на те, що відбулося в історичному проміжку часу, то ми бачимо, що все це призвело до дуже серйозних, негативних змін в цьому регіоні. Тому що будівництво вимушено було залучити дуже велику кількість людей, і надзвичайна кількість людей, які повинні були сіяти або засівати поля, або обробляти їх, була задіяна на будівництві цих військових об'єктів, а саме бетонних споруд, які вимагали дуже великої фізичної праці. Ці деякі села вимирали, хутора зникали, а багато родин просто лишалися засобів для існування. Я думаю, що економічна діяльність тут була не тільки основною, тут ще й зміна кордон впливав дуже велику значення мав. І в той часи це була зона забезпечення створена біля кордону, і перебування в такій зоні, і
будівництвах військових. Вони мали, як то кажуть, певну специфіку відбору сюди людей і кадрів, яких тоді не вистачало. Тут же збудовано загалом близько 450 споруд. І тут прямо біля цієї водної перешкоди, от, як ілюстрація цього прикладу, у нас тут є споруда. В даному випадку це ДОТ МС, маленька, невеличка по своїм розмірам, але дуже характерна як для Коростенського УРУ, так і для будівництва 32-го року загалом у всіх укріпрайонах західних військових округів. Маленький розмір дозволяв їх гарно пристосувати до місцевості, замаскувати. Оця амбразура, яка дивилася на ту дамбу через річку Убар, дозволяла тримати під контролем всю місцевість, берег, протилежний берег і частину дамбу. Тобто такі споруди могли би бути використані і в наш час, коли йде захист нашої країни, коли є захист наших ідеалів, інтересів, свободи. Такі споруди могли би бути застосовані. Такі бетонні капсули, вони для нас являються не тільки зразком інженерної думки, і цікавий досвід людей, які проєктували, будували ці споруди. І все-таки, як би то не було, це інженерна думка і технічні розрахунки. Як ми вже казали перед цим, що бетон без людини всередині нічого не вартий. Тобто для нас головне не забувати, для чого це все було, ким це все було зроблено, і які це може мати наслідки для нас в майбутньому. Тобто протидія сильного ворога проти нашої захисної тактики і техніки, оце і є той конфліктна ситуація, яка буває в кожній війні, що вона є тоді, що вона є зараз. Тому досвід повинен бути вивчений та переосмислений. Звичайно, робота на цьому не зупиняється. У нас попереду багато планів, багато проєктів з тим, аби далі вдосконалити експозиційний матеріал, розбудувати цей музей дійсно, щоб він відігравав дуже важливу роль у нашій історії і взагалі у вихованні підростаючого покоління. Не все нам здається. Тому плани дуже великі, проекти, але я ще раз хотів би наголосити, що завдяки вашій допомозі ви тут неодноразово бували на нашому об'єкті, надавали нам методичну допомогу в плані розбудови експозиційного матеріалу і наповнення експозиції цього унікального об'єкту. Звичайно, дуже дякуємо. Дуже дякую, Володимир Віталійович, за вашу роботу. Підтримуйте, а ми, в свою чергу, підтримуємо вас. Я вам дуже вдячний. Да. І я навзаєм теж дуже приємно, коли ви нас приймаєте, і у вас приємно бувати, і ми вас завжди порадуємо цікавим матеріалом, щоб це все розвивалося. Це дуже важливо, і ми це зробимо. Те, що тут збереглося, це взагалі унікальний стан збереження споруди. Двері, підірвані німецькими саперами, їх автентичний стан зберігся до цих пір. Величка решітка, для того, щоб сюди неможливо було кинути гранату. В такому стані не залишилось ніде, побачити його можна тільки тут.